Що таке паперовий квиток військовий? Ну, купив, зробив. Що, печатка – це проблема? Фотографію вклеїти – проблема? Бланк дістати – це проблема? Це не проблема. Ми вже і так почали всі паперові... корупційну складову, так? Яка була, ну, не тільки, ми вже і так почали в ці паперові квитки вклеювати QR-код для електронного щитування. Ну, правда, щитувачів ще не придумали, верніше, не наситили тими щитувачами кожного представника ТЦК. Але давайте говорити відверто, ну це якийсь абсурд. Тобто ми за допомогою карток, там, PayPass, там, оплачуємо електронними засобами платежів, ми там маємо якісь електронні гаманці, ми користуємося Дією, ми паспорти, посвідчення водія електронні маємо, а от військовий квиток живемо своїм життям. Ну, це взагалі я вважаю абсурдом. По-перше. По-друге, справа в тому, що на сьогоднішній день, якщо в тебе в системі резерв плюс, наприклад, хоча вона взагалі, ну, це бред, але це питання іншого гатунку, стоїть одна інформація, а при фізичному перевірці паперового квитка в тебе інша інформація, то тобі вручають повістку, і ти знову йдеш в тій черги і маєш розбиратися, чому ж така різна інформація. Я можу стати на своєму прикладі, в мене в резерв плюс спочатку вискакувало, що я не хороший чоловік, потім почало вискакувати вже після оновлення, що я капітан. А що значить хороший чоловік? Ви у розшуку були, пане? Нас 4%, нас 4% резерв плюс подав інформацію осіб, що у розшуку, хоча б вони на передовій, а дехто і не на передовій, як то кажуть, а вже, як то кажуть, і списані в тому числі. Так от, я далі продовжу цю думку. Так от, а в паперовому варіанті, як, значить, на сьогоднішній день я майор у відставці, а в електронному варіанті я капітан, розумієте? Тобто, в принципі, вже можна мені знову йти в ті довгі черги військкомату і розповідати, капітан чи майор, і де я знаходжуся і що я роблю. Ну, я, в принципі, так і зробив, я сходив. І на тому QR-коді в мене все правильно, але резерв плюс цього не знає. Тому оцей от вінігрет, ми, знаєте, як то кажуть, спочатку придумуємо тему, потім побудуємо таку велику китайську стіну, а потім, як китайський комсомол, намагаємося її дружно преодолеть. Ну, десь так виглядає на сьогоднішній день оцей от вінігрет з паперово-електронно недопрацьованими резервними ЦНАПовськими і іншими перевірками в ТЦК. Ну, але закон працює, в нас вже от з 18 травня закон працює. До речі, наскільки я знаю, вже говорять, що продовжили нібито терміни, тому що реально розуміють, що не встигнуть люди це все осилити і пробіжати ці всі теми. Тим більше заповнення системи резерв плюс, воно ж відбувається, так би мовити, це ж хтось сидить ручками набирає цю інформацію з особових справ призовників. Умовно. І це теж має людський фактор, що може бути, як то кажуть, ну, спотворена інформація, і людина буде мати проблему. Тобто ти йдеш по вулиці, в тебе є паперовий військовий квиток, він не співпадає з резерв плюс із системою оберіг, а отже тобі кажуть, добрий день, ти Олень, от вам повісточка, і будь ласка, шуруйте військомат. Ну, це добре, якщо ще сказали повісточку там, де ти живеш. А умовно кажучи, а не водітель фури, дальнобійник, який їде через хуст, де його ТЦК просто викрадає з машини і відправляє до війська, а автомобіль з товаром лишається на дорозі, і це нікого не грибе, і, до речі, ніякої відповідальності за це жодна людина не понесла. І от мене в цьому контексті якраз і бентежить ця історія, чому ми бавимося, знаєте, ні-ні-ні, через Дію ми нічого робити не будемо. Питається, чому? Ну, ми ж не Рашка, а ви хочете велику радянську армію перемогти за допомогою малої радянської армії. Хоча ми маємо йти на крок вперед, а в той же час ми починаємо спати, ну, ми ж не Рашка, які електронні повістки, яка Дія. То питається ті, значить, а нафіга ви її розробляли, якщо вона не може виконати елементарну функцію прийняти електронну повістку. Хоча, ви знаєте, елементарна функція прийняти штраф через Дію – це нормально. Елементарна функція щитувачі і так далі, які є QR-коди в поліції, це нормально, а повістка ненормальна. Ну, чесно кажучи, якийсь бред виходить цієї історії. Я наголошую, на плечах тих, хто пішов в 22-му році на війну, ми не доїдемо до перемоги чи навіть там до будь-якої стабілізації. Нам потрібні резерви, нам потрібні додаткові люди в армії, як би там не було, ми від цього нікуди не дінемося. Оновлення даних, яке почалося, воно зараз впливає на мобілізаційні процеси, які відбуваються? Чи це абсолютно дві паралельні історії? Чому питаю? Тому що була заява президента Зеленського про те, що мобілізація як йшла, так і йде, але він говорить, от дослівна цитата, правду кажучи, після закону вона, якщо чесно, збільшилась.
Кінець цитати. Що я вам можу сказати? По-перше, закон вбив мотивувальну частину, яка називається перспектива демобілізації. Вони те речення викинули, людям локшини навішали про те, що ми там щось будемо розробляти нове, що треба нове розробляти, взяли одне речення, викинули, а тепер будуть городити ще півроку. Тому ця історія дуже погана. Що стосується оновлення даних і процесу мобілізації, це як баран і нові ворота. Логіка дуже звичайна і дуже проста. Яким боком, оновивши дані через резерв плюс, ти отримаєш повістку для проходження ВЛК? Ну, тобто ніяким боком. Тобі все рівно треба її фізично отримати. Папера треба і розписатися треба. Ну, в цьому контексті якраз воно ще і не працює. Якщо ми говоримо про електронні повістки, то знову ж таки, ну, механізм їхнього вручення має йти через кабінет. Ну, але резерв плюс, як казали нам, теж повісток роздавати не буде. Ну, то на хіба тоді той резерв? Ну, на хіба він нам потрібен? Це ще один город ми нагородили. Більше мільйона людей через резерв плюс оновили свої дані, там актуальний телефон, актуальна електронна пошта. Ну, і... Але ми туди повістки не будемо давати. Ну, що то за бред? Ну, от і все. Чому сповільнилась мобілізація? Тому що воєнкомати 24/7 зайняті прийомом громадян. А які громадяни стоять зараз в чергах у військкомати? Ну, 90% від них, я не боюсь назвати цю цифру, це ті, хто мають пільгу, відстрочку чи бронь. Яким чином це має спонукати, посилити мобілізаційні заходи на сьогоднішній день і додати людей у армії? Та ніяким чином, тому що військкомати тепер займаються оформленням отого всього, що має і так, у них інформація є про ці відстрочки і так далі. Ну, така історія. Я не бачу перспективи саме в цьому контексті, якщо ми будемо рухатися таким чином. Якщо ми говоримо про мобілізацію, наприклад, там умовно засуджених сьогодні, ну, умовно мається на увазі, говоримо просто про цю історію. Історія позитивна, я вважаю. Вже деякі командири підрозділів поїхали відбирати собі особовий склад. Я особисто мав честь воювати разом з такими людьми. І хочу сказати, що я нічого проти цього не маю. Мені лише не зрозумілі обмеження для певних категорій. Я зараз не кажу, що мають іти в армію там гвалтівники, вбивці, державні зрадники. Звичайно, ні, це однозначно і так далі. Незрозуміле питання щодо тих, хто має право піти до війська, якщо йому залишилось досиджувати менше як 3 роки. Ну, це щось незрозуміло. У нас за ДТП можна отримати 5 років, наприклад, позбавлення волі. І якщо людину вчора засудили, то тоді що? Далі. Має бути чітко врегульовані питання не то, що там умовно-дострокове звільнення, ну, знову ж таки, їх звільняють умовно-достроково через суд за умови підписання контракту в штурмові підрозділи. Якщо так, і ми говоримо про сьогодні про штурмові підрозділи, тому мене запитання, для чого ми тоді маємо зберегти корупціонерів, які сидять? Пам'ятаєте? Ні-ні-ні, тільки топ-корупціонерів не можна відправляти в армію. Вони мають вижити. Любою ціною вони мають вижити, нехай сидять. Ну, якщо вони готові йти в штурмовики, та нехай йдуть штурмують посадку. Ну, а чому би ні? Я не кажу, що застереження, от, бо вони відкупляться. Тобто ви хочете сказати, що умовно там командир 3-ї штурмової бригади візьме гроші корупціонера Насірова і не пошле його в штурмовий підрозділ, а почне його покривати там якимись іншими моментами? Я не вірю. Я не вірю в це. Тобто ви розумієте, якщо тобі треба штурмовики, повірте мені, грошима штурмовиків ти не заміниш. Я розумію, що є там ризики, що от Насіров може там дасть там 100 дронів замість свого одного тіла в окопах. Ну, це питання вже потрібно тоді зразу і прописувати, і оговорювати, яким чином це може відбуватися. А так ми не маємо ні штурмовика Насірова, ні 100 дронів від Насірова. От мені радості, що він виживе, сидячи у в'язниці. Та? Ну, це я зараз кажу як до прикладу. Це не то, що там персонально якась там прізвище мене цікавить. Тому ця історія не сильно працює. Хоча, в принципі, ще там з 4,5 тисяч людей, які подали заявку, десь там близько 4 тисяч там підпадають під під ці заходи і так далі. І пройшли ВЛК. Далі ще одна історія. А ті, які звільнилися, ви знаєте, що ті, що звільнені вже зараз в'язниці, звільнилися, вони ж зняті з військового обліку. А якого біса? Тобто, кого ми хочемо зберегти? Ми хочемо зберегти силовиків, ми хочемо зберегти там ДБР, БЕБи, ШМЕБи, оту всю шоблу. І
тих, хто звільнилися, відсиділи з чистою совістю, вийшли на свободу, і тепер вони теж зняті з обліку. Це ті, хто мають залишитися після війни. А комбайнери-трактористи мають іти в окопи. У нас вже хліб нема кому сіяти в селах, розумієте? І в цьому контексті незрозумілі підходи. Далі, ідея Гетьманцева, білі ці, як там, білий бізнес, там, чи як там, засунути всю цю тему під кришу податкову, яка буде оприділяти, хороша фірма чи не хороша. Ну, тобто, фактично, кожне міністерство сьогодні має можливості бронювання. Можна забронювати, наприклад, там, циркачів, там, клоунів, можна забронювати вирощувачів верблюдів, і можна забронювати, нещодавно скандал був, букмекерські контори у вигляді Фавбет, правда? Це все можна забронювати. А оборонні підприємства, які мають державне замовлення, не можемо забронювати, тому що треба пройти 10 кіл пекла. То що то за бред? То кого ми хочемо, як ми збираємося вигравати цю війну? І от саме в цьому контексті я звертаю на ці, як кажуть, пробіли увагу для того, щоб подивляться, можливо, наші з вами ефіри, підпишуться на наші з вами канали і будуть робити висновки. Тому що держава, на превеликий жаль, правильні висновки робить лише тоді, я говорю зараз держава, це про керманичів, коли відчувають загрозу собі любимому. Зеленський, коли відчуває загрозу падіння рейтингів, там міністри, коли відчувають загрозу там колосальних протестів, ну так як Мінекономіки, пам'ятаєте, з цим Фавбет, з цими букмекерськими конторами, зразу почали відміняти цю броню і так далі. От, а в нас перевізники відмовляються виїжджати в рейс. І така річ, яка називається артерія економіки, тобто перевізники, да, дальнобійники, вона може зупинити економіку, а потім гетьман це вийде і скаже, а в нас грошей на армію не вистачає. Чому? А тому, що ми розраховували, що війна не буде така інтенсивна, розумієте? А ми розраховували, і тому ми додали грошей на поліцію, але в нас не вистачає на ЗСУ. Бред сівої кобили. І гетьман це, як в нас в цій історії якраз таки займає позицію тої сівої кобили. Я зараз не про Лаврова. Ну, Марченко, до речі, говорив про те, що в держбюджеті України утворилася дірка, так, на суму 5 мільярдів доларів, які необхідні для закупівлі зброї. Нещодавно була його заява нашого міністра фінансів. Ви знаєте, от чесно кажучи, я їм можу сказати, де взяти 5 мільярдів доларів, так? Ми дивимося тендери, дорожні тендери, і ми бачимо, що дірки ніякої в бюджеті нема. Вони ніяк не можуть нажертися того асфальту. А я їм пропоную займатися бетоном для оборонних споруд. А вони жируть асфальт. Як ця дірка може не утворитися, якщо в нас цієї Миколаївської області, там де в нас, пам'ятаєте, да, доброго вечора, ми з України, пан Кім такий хороший чоловік, і так все він так гарно все робить. Вони закупили ліс, куб лісу платили більше як 11 тисяч гривень для оборонних споруд. Там при ціні 2400 в середньому по Україні. Ну як може дірка не утворитися? Звичайно утворитися, жрать треба менше в два горла. А вони два горла пхають, як будь-то завтра вже не настане. Так воно дійсно може не настати. Тільки воно не настане для українців. Бо вони, а ці думають, ушльопки думають, що вони зберуть чемодани з грошима і втічуть. Я бачив могилу дуже багатої людини в Саудівській Аравії. Вона нічим не відрізняється від могили дуже бідної людини. От і все. І це є та восточна мудрость, що там на тому світі не треба буде ні мішки з грошима, нічим. Вони, курва, прийдуть до Бозіньки на суд з двома мішками. В одному добрі діла, а в другому погані діла. І побачимо, хто з чим переважить. Пане Ігоре, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Знаю, що ви обмежені в часі, але тим не менше. Оскільки ми час від часу до цієї теми поверталися, вона зайшла зараз на новий поворот, це тема з економічним бронюванням. Цього тижня ряд інформаційних пабліків повідомили про те, що в Офісі Президента України відмовилися від реалізації цієї ідеї, і ймовірно на це рішення вплинуло підвищення податків. Також були повідомлення про те, що нібито у Генштабу є побоювання, що це економічне бронювання проблему із нестачею кадрів не розв'яже, натомість буде сприйматися як відкуп від мобілізації. Ну, щоправда, в Генштабі цю історію не коментували, сказали, що це не в їхній компетенції. До цього часу, я пам'ятаю, прекрасно ми з вами обговорювали, що ідею з економічним бронюванням обговорювали і ініціювали, говорили, що це потрібно. Для чого? Для того, щоб забезпечувати бійців безпосередньо на фронті. Єдине, що модель, яка буде обрана, от вона не має тригерити суспільство і забезпечити, от, по-перше, забезпечення війська, а по-друге, оцей запит на справедливість. Ну, от бачимо, на такий поворот вийшла ця тема, що від цієї ідеї хочуть взагалі відмовитися. Як ви до цього ставитеся? Правильне рішення? Дивіться, спочатку вони нам впарюють в медіаплощі якусь діч,
а потім геройські її преодолівають. Пам'ятаєте, да, про китайських комсомолів? Як тільки їх починають шльопати по голові за цю діч, вони кажуть, ні-ні-ні, ми категорично проти. Ну, я ще казав, може вийти спаситель нації, це Зеленський, взує замість кедів тактичні кросовки і скаже, я категорично проти. І все, і на тому, в принципі, все закінчиться. Але ж вони спочатку нам впарили цю діч в дискусію. Так от, я хочу їм сказати тим довбнім, що читайте Конституцію. В Конституції чітко записано, що не можна людей в залежності від їх кольору шкіри, віросповідання, ну і я вам ще добавлю економічного положення, ставити в пріоритети чи не в пріоритети. Це не цитата з Конституції, це логіка, яка закладена в основному законі. Не можна людей дискредитовувати лише за, наприклад, там, за якимись вподобайками чи за їхнім матеріальним станом. Чим для мене особисто, чим кращий там цей відвідувач ресторану Бохо з пресом бабла на кармані, і він має не воювати. А хлопець, який пахав землю на тракторі, працював, а він має воювати, тому що в нього не хватило грошей, щоб відкупитися. Це ніяке не економічне бронювання, це відкуп. Але в них є інша тема. Гетьманцев знову носиться з тезою про те, що а давайте будемо розігрувати лотерею. Ну я ще скажу, нехай цю лотерею розігрує Федоров через Дію, яка зовсім не ламалася в 22-му році, пам'ятаємо, да, цю історію. От. Або через смски в Київстарі чи в Водофоні. Ну, тобто ви розумієте, от ту діч, яку вони продукують. І це продукція якраз таки не тому, що вони шукають шляхи. Ні. Це вони мечаться. А потім, напродукувавши в десятикратному, як то кажуть, розмірі таких диких речей, вони скажуть, ну добре, ми від цього всього відмовляємося, залишаємо лише от один пункт номер один. І всі такі, фу, слава Богу, 9 пунктів відмили. Оце для цього якраз і робиться. Цього не можна робити ні в якому разі. Тому що є таке поняття, якщо в нас одна війна на всіх, то вона в нас одна на всіх. А якщо ми робимо армію робоче-крестьянською, то повірте мені, всі, хто відкупилися, будуть страждати після війни від тих, хто відвоював. І це буде запит на справедливість, який люди почнуть задовольняти самі собі. От і все, я до цього лише так відношуся, бо інакше воно не літає. Ну що то за бред? Відкуплятися і так далі. Тим більше, знову ж таки, хай жертви перестають в два горла. Грошей в державі тоді вистачить. Нехай розберуться з зернотрейдерами, які не повернули 10 мільярдів доларів неповернутої валютної виручки в Україну. 10 ярдів. Скільки їм не вистачає? 5? От я вам вже два рази по 5 знайшов. І саме головне, а кого за це посадили? От і все. Тому така історія в мене до цього.